Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про отримання стипендії Олександра Поля. У Дніпрі оголошено прийом документів. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv.media/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії представниця департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Катерина Сіренко. Вітаю вас. Добрий день. Пані Катерино, давайте нагадаємо спершу, що це за стипендія Олександра Поля? Це стипендія, іменна стипендія міського голови «Активній молоді» імені Олександра Поля. Вона виплачується активній молоді, яка бере участь у молодіжних ініціативах, сприяє розвитку міста Дніпра та національно-патріотичному вихованню. Ось так, активна молодь. Щорічно, так, це стипендія? Так, це щорічно. Дякую. Розкажіть детальніше про самий конкурс, от яка його мета, з якою метою проводиться це все? Це з метою, знаєте, виокремити ту молодь та як її поощрити за те, що вона веде активний спосіб життя, це саме не лише навчання, ми не робимо акцент на навчання як оцінки, а дивимось на як таку активну молодіжну діяльність. От заслуги саме, за які ви коротенько так пробіглися детально, за які виплачувалась уже стипендія, заслуга стипендіатам? Ми дивимось від початку повномасштабного вторгнення на те, як людина все ж таки волонтерить, бо це зараз найголовніше. Далі, як вона сприяє розвитку міста, які ініціює молодіжні та волонтерські теж програми, проекти, наскільки активно вона бере участь у житті міста. Так само теж дивимось на якісь, я не знаю, грамоти, подяки, відзнаки, що наскільки вона більш відкрита до нових навчань, нових ініціатив. І теж переглядаємо навчання, але це не є не головним критерієм. Можливо, там є студенти, які мають якісь спортивні досягнення. Напевно, на цьому так усе. Так, перший етап і головний удар на саме волонтерську діяльність, щоб не були байдужими в наш складний час. Так само і молодь. Дякую. Це вже другий етап конкурсу цього року. От як відбувався перший? Розкажіть, будь ласка, деталі. Перший ми обрали 50 кандидатур на стипендію. Ми їх нагородили у метро на День Конституції. Ми подивилися на цю молодь, яка отримала цю стипендію. Це були різні кандидатури, були ті, які і безпосередньо лише волонтерять. Була дівчинка, яка займалася від початку повномасштабного вторгнення саме волонтерською діяльністю. Вона була на лінії фронту, збирала гуманітарну допомогу, в неї навіть були осколкові поранення. Тобто студенти, молодь, яка подається на цю стипендію, досить різноманітна, бо у нас є і школярі, які просто досить активні, розумні, які беруть участь в якихось міжнародних форумах, проєктах, їздять на якісь конференції, тобто це досить різна молодь за своєю такою життєвою позицією, видом діяльності, тобто всі дуже різноманітні. Від молоді, яка відкриває шелтери, до молоді, яка їздить на європейські форуми. Так, дякую. От скільки стипендіатів може бути цього разу і який розмір стипендій для них буде? Розмір стипендій, взагалі стипендіатів у нас 50, за критеріями 35 – це університети, громадські та благодійні організації та молодіжна рада Дніпра, та 15 – це коледжі, технікуми, заклади позашкільної освіти та заклади загальної середньої освіти. А розмір стипендії для них? Розмір стипендії так само. Це університети, молодіжна рада та
громадські та благодійні організації – це 14 тисяч гривень, технікуми, школи та позашкільні заклади – це 11 тисяч гривень. Але не потрібно забувати, що це без податку, вироку податку. Дякую. Пані Катерино, а чи змінюється цей розмір стипендії з часом, з роками, можливо? Звісно, змінюється у нас, як і змінюється і прожитковий мінімум. Вона раніше була трохи за меншою, пару років тому її підвищили. І будемо сподіватися, що ми будемо або її підвищувати, або збільшувати як кількість кандидатур. Цю стипендію, яку можуть отримати учасники цього конкурсу, як вони її мають витрачати? Чи відслідковується цільове використання цих коштів? Ми це не відслідковуємо, але одного разу у нас був як публічний такий не звіт, а не захист як кандидатура, а публічний такий презентація спірних кандидатур, і ми в них питали, хто як буде витрачати грошову стипендію, то багато казали, хто всю стипендію перерахує на Збройні Сили України, хто частину, хто були такі кандидатури, які будуть витрачати її на наукову діяльність, бо все ж таки наукова діяльність – це теж досить затратний такий процес. Всі публікації, особливо за кордоном, вони платні і вони дороговартісні. Тому кожен сам обирає, як йому витрачати, але ми завжди підтримуємо тих, хто хоча б частину задонатить. Так, дійсно, нашим захисникам зараз дуже потрібна допомога. Ми всі віримо в перемогу України і наближаємо її всі разом. Пані Катерино, коли почався прийом документів на конкурс, як і куди їх треба подавати? Ми оголосили цьогоріч прийом документів 12 серпня на День молоді, в такий символічний день. І ми очікуємо прийом документів до 2 вересня, це у нас є 3 тижні, щоб надати пакет документів. Ми приймаємо документи в міську раду за адресою проспект Дмитра Яворницького, 75. Ліворуч біля входу є жовта скриня, куди можна вкинути пакет документів, але обов'язково його потрібно підписати, що це пакет документів на стипендію до департаменту молодіжної політики. Бо бувають такі випадки, що все ж таки люди пишуть або не той департамент, або ніяк не підписують. І воно не губиться, воно надходить до нас, але вже час все ж таки спливає. Запізно, так буває і таке. Гарна порада, дякую. Отже, хто може брати участь у конкурсі, чи є якісь певні вимоги до учасників? Головна наша вимога – це молоді та активні люди віком від 14 до 35. Головний критерій, щоб це були ж подання за нашими можливими критеріями, це як університети, коледжі, технікуми, заклади позашкільної освіти, заклади середньої освіти, громадські та благодійні організації та молодіжна рада Дніпра. Ми чекаємо від них як подання і повний пакет документів. А, до речі, за когось можна подати таку заявку? Ні. Кожен студент, молодь, яка подається на стипендію, вона або просить у своєму університеті, або в громадській благодійній організації подання, її направляють. Тобто хтось за когось подати не може. Це все особисто. Так пишеться характеристика, і людина прикріпляє свої досягнення, і вона подає свої особисті документи, які є завіреним особистим підписом. Тобто тут ніхто когось іншого подати когось не може. Когось за когось не можна, так, зрозуміли. Тож, які саме документи необхідні, перерахуйте, будь ласка. Взагалі, для кожного критерія у нас свій конкретний пакет документів. Це можна переглянути на наших сторінках у постах. У нас там закріплене посилання на положення, але загальними критеріями це є подання, контактна інформація з переліком номеру телефону, електронної пошти, щоб ми могли
в деяких таких екстрених ситуаціях зв'язатися з кандидатурою, подання, характеристика, фото-відеофіксація своєї діяльності і копії документів. Це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, витяг з місця реєстрації, банківська карта «Приватбанк» для виплат обов'язково. І згода про обробку даних. Це такий як загальний перелік. Для певних категорій це може відрізнятись, як і для університетів і коледжів, це як студентський витяг з оцінками, зі школи також витяг з оцінками якимось. Для громадських і благодійних організацій це також може бути статут їхньої організації. Пані Катерино, от як кандидати саме на стипендію дізнаються, що вони потрапляють до цього переліку, що вони дійсно зможуть розраховувати на отримання стипендії імені Олександра Поля? У нас в цьому році вперше пройшло таке нагородження на День Конституції. Ми зібрали цих 50 кандидатур та відзначили їх сертифікатами. У них є підтверджувальний сертифікат, що вони отримували цю стипендію, і потім невдовзі їм після цього прийшла грошова виплата на карту. Тобто ми їх обзвонюємо якби, і збираємо докупи, щоб і ми бачили, що це урочисто було, так красиво, так. І всі побачили, хто за що так отримає, за що, за які заслуги. А чи є певний встановлений термін, коли саме ця стипендія надходить? Ну, спочатку у нас закінчується прийом документів, ми розглядаємо ці документи на правильність оформлення, щоб там були усі необхідні документи, і далі розглядає ці документи комісія, це приблизно місяця півтора-два, потім ми робимо оголошення переможців і приблизно через три тижні приходить грошова винагорода на картку. Зрозуміло, дякую. Пригадайте, будь ласка, як цей конкурс пройшов минулого року, скільки студентів отримали стипендії і за які заслуги? Ну, це 50 кандидатур за квотою 35 та 15, як я вже раніше говорила. Ми їх нагородили, молодь була досить святковому, радісному настрої, да, що вони отримують стипендію. Багато хто дуже очікував її, писали, телефонували, питали, коли ж, але все ж таки вони всі отримали. Якщо хтось не отримав, ми рекомендуємо подаватися ще раз, бо у нас є така молодь, яка подається неодноразово і отримує стипендію не з першого разу. Тому гарних кандидатур дуже багато, але ми обмежені кількістю лише 50. Пані Катерино, скільком доводилось відмовляти? От яка кількість бажаючих була і скільки було обрано? У нас, до речі, в цьому році був рекордна кількість, було 136 кандидатур. Це прям рекорд, бо взагалі раніше було там 120, 110, в цьому році це 136, і ось ми з 136 вибрали лише 50. Це було досить важко, і ми практикуємо таке, що ми можемо звати молодь на публічну презентацію своїх досягнень перед комісією, бо досить важко стає обирати серед молоді. А чи змінюються самі заслуги стипендіатів з роками? От ви говорили, там волонтерством займаються, там участь на міжнародній десь сфері. От чи змінюється це з роками? Важко так сказати, бо все ж таки в кожного свій своє таке направлення, але інколи наші працівники і департаменти, коли перевіряють документи, і сама комісія, вона дивується, наскільки в нас талановита молодь, бо є і як ті, хто волонтерить і відкриває шелтери, як і ті, хто просто там малює комікси, створює мультфільми, хто просто фотографує, займається якоюсь медіапродуктом.
Тобто це досить різноманітним, і кожен раз є ті, кому можна просто сказати «Вау, яка крута людина», і що ми пишаємося, що у нас є така молодь саме у нашому місті, і ми завжди їх готові підтримувати та їх ініціативи. Дійсно так. Які поради дасте учасникам, зважаючи на досвід попередніх років? Яких помилок варто, можливо, не допускати? Ми радимо все ж таки завчасно подавати пакет документів, не чекати 2 вересня, бо всі люблять, як наші студенти, дотягнути до останнього дня, потім подавати ці документи. І вкупі, коли усі приносять в останній день, досить важко переглянути правильність подання всього пакету. Також ми рекомендуємо дізнаватись, якщо ви передаєте якось студентському органам самоврядування або кимось іншим пакет документів, дізнаватися точно, чи дійшов він до нас, бо були такі випадки, що студентський орган самоврядування не доносив пакет. Так. Тому бували і такі, потім студент пише, а ми кажемо, що у нас не було такого подання, і далі вони там вже між собою вирішуються питання. Хто і доводиться ще рік чекати, аби отримати ще таку можливість. Не рік, півроку, але все ж таки, можливо, у цієї людини за ці півріччя були прям дуже круті досягнення. Пані Катерино, чи відомо вже, коли буде оголошено стипендіатів цього року? Ми поки що не знаємо. Це буде залежати від того, як комісія розгляне, і все ж таки від того, скільки в цьогоріч буде поданів. Якщо це буде теж якась рекордна кількість і буде досить багато різноманітних кандидатур, то буде вибір буде складний, досить так, важко. Тривалий. А урочисте нагородження планується? Так, звісно, у нас в положенні прописано, що ми відтепер завжди проводимо урочисте нагородження стипендіатів. Ми вручаємо їм свідоцтво, яке дійсно підтверджує, що вони отримували цю стипендію. Дякую. Ну і ваше побажання стипендіатам майбутнім наостанок? Ну, ми бажаємо, щоб ніхто не сумнівався у своїх досягненнях, щоб завжди молодь пробувала і брала таку ініціативу, подавала документи, не боялася. І якщо один раз вона не отримувала цю стипендію, вони завжди подавалися ще раз. Бо треба пробувати і брати усе. Молоді багато, всі ініціативні, тому досить важко іноді зробити вибір і вибрати лише 50, тому бажаємо успіхів. Так, бажаємо усім успіхів. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про отримання стипендії імені Олександра Поля. У Дніпрі оголошено прийом документів. В гостях нашої студії була представниця Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Катерина Сіренко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.